Мої вітання в ефірі «Харківські Ізвістія» у студії Анастасія Марченко і далі про головні події дня. До Харкова прибула партія із 6 нових тролейбусів. На маршрути вони вийдуть у найближчі дні. Протягом 2021 року парк електротранспорту оновиться близько 90 машинами. Прожитковий мінімум в Україні збільшився на 71 гривню. Від цього показника залежить низка соціальних виплат. Зокрема, збільшиться розмір пенсії та аліментів. На 4 мільярди гривень, за даними Держстату, зросли нинішні платіжки українців в порівнянні з минулорічними. А заборгованість за комуналку сягнула 55 мільярдів. Перший віце-мер Ігор Терехов напередодні засідання сесії Харківської міської ради закликав депутатів до конструктивної роботи задля розвитку міста та його жителів. Сесійна зала не є ареною для політичних баталій, підкреслив перший віце-мер Харкова у своїй публікації на офіційній сторінці Facebook. Завтра последняя сессия 7-го созыва Харьковского городского совета. Важная сессия. На ней депутаты скорректируют бюджет на нынешний и рассмотрят бюджет Харькова на следующий 2021 год. Внесут изменения в программы молодежного жилищного кредитования и доступного жилья. Будет много и других важных вопросов. Призываю всех, кто внимательно следит за деятельностью горсовета, активистов и политических оппонентов, помнить о том, что сессионный зал – место, где решается важнейшие проблемы жизнеобеспечения Харькова, а не арена политических боев. Обращаюсь ко всем, кто завтра собирается прийти в городской совет. Депутаты 7-го созыва должны отработать свою последнюю сессию в рабочей, а не конфронтационной атмосфере, без каких-либо провокаций. Завтрашний рабочий день во многом определит, как Харьков будет жить следующий год. Помните об этом. Проект бюджету Харкова на 2021 рік вже ухвалений та рекомендований для розгляду депутатів міськради. Основні статті будуть спрямовані на забезпечення ефективного функціонування важливих сфер життєдіяльності Харкова. Більш детально про кошторис міста у наступному сюжеті. Виконавчий комітет схвалив проект бюджету Харківської територіальної громади на наступний 2021 рік і рекомендував його на розгляд депутатів міськради. Показники бюджету, як зазначила профільний віце-мер, враховують економічну ситуацію, що склалася у результаті розповсюдження коронавірусної інфекції. Доходи бюджету Харківської городської територіальної громади розраховані в об'ємі 15,6 мільярдів гривень. Основним доходним істочником, як і в предыдущие роки, є налог з доходів фізичних лиц, який займає 58,2% в структурі доходів бюджету на будущий год. Прогнозный объем расходов бюджета на 2021 год рассчитан в сумме 15,6 миллиардов гривен, то есть бюджет сбалансирован. Завдяки цьому всі захищені видатки у 2021-му будуть профінансовані у повному обсязі, переконала віце-мер. Більш того, планується збільшення соціальних виплат. При формуванні расходу предусмотрено увеличение з 1 января будущего года мінімальної заробітної плати оклада работника первой тарифной разрядной сетки на 27%. Среднемесячная заработная плата в строительстве, реконструкции, капитальном и текущем ремонте увеличена на 25% и будет 15 тысяч вместо 12 в текущем году. Кошти з бюджету планують направити також на реконструкцію інфраструктурних об'єктів та забезпечення життєдіяльності міста. Остаточне ухвалення бюджету відбудеться на сесії Харківської міської ради. Марія Соловйова та Сергій Перець, Харківські Ізвістя. Партія нових тролейбусів прибула до Харкова. Про це повідомив на своїй офіційній сторінці у Facebook перший віце-мер. Загалом, зауважив Ігор Терехов, протягом 2021 року у мегаполісі суттєво зазнає оновлення парк міського електротранспорту. Нові тролейбусні маршрути з новими машинами для зручного пересування пасажирів районами міста. Харків слідує курсом на розширення тролейбусних шляхів з глобальним оновленням парку електротранспорту. Так, до мегаполісу прибула ще одна партія новеньких машин, що вийдуть на рейс вже у найближчі дні.
Мы продолжаем развивать транспортную инфраструктуру Харькова и обновлять подвижной состав горэлектротранспорта. В конце прошлой недели в Харьков пришли первые 5 троллейбусов «Богдан», и уже в четверг они выйдут на второй 45-46 маршруты. Это новые, современные, комфортные и вместительные троллейбусы, которые полностью соответствуют европейским стандартам. Следующая партия из 6 троллейбусов должна прийти в Харьков до конца января, и они сразу же выйдут на маршруты гор. До конца ноября наступающего года Харьков получит 49 таких тролейбусов. Один з останніх нових тролейбусних шляхів номер 48 запрацював восени і з'єднав північну Салтівку зі станцією метро Героїв Праці. На маршруті курсують виключно машини з автономним ходом. Взагалі концепція роботи муніципалітету така, зазначив перший віцемер Ігор Терехов, щоб максимально перевести Харків на екологічний та енергоефективний транспорт. К маю 2021 года мы ожидаем 39 троллейбусов с автономным ходом. 11 мы уже получили в 2020. Все они работают на маршрутах, что помогло нам решить проблему с перевозкой жителей Северной Салтовки. А в ближайшее время эти троллейбусы свяжут отдаленный Жихарь, Пятихатки и Горизонт с центром города. Уверен, харьковчане по достоинству оценят новый транспорт. Леся Копилюк та Віктор Ноздрачов, Харківські Звістя. В Україні підвищився прожитковий мінімум. Від цього показника залежить низка соціальних виплат, таких як пенсії та аліменти. Скільки грошей отримуватимуть українці, дивіться у наступному сюжеті. Відповідно до закону України про державний бюджет, з 1 грудня загальний прожитковий мінімум становить 2189 гривень. Це на 71 гривню більше, ніж показник, що діє з липня цього року. Для осіб, які втратили працездатність, прожитковий мінімум є базою для розрахунку пенсії. Тож мінімальна пенсія також зросте та становитиме 1769 гривень на місяць. Це на 57 гривень більше прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, що діє від липня цього року. Також збільшиться ще низка соціальних виплат. Будуть збільшені такі виплати. Мінімальні розміри пенсії за віком, за наявності страхового стажу 20 років у жінок, 25 років у чоловіків. Для пенсій, призначених до 1 жовтня 2011-го, та 30 років у жінок, 35 років у чоловіків, для пенсій, призначених після 1 жовтня 2011-го. Мінімальні розміри пенсії з інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника. Мінімальні розміри пенсії виплат шахтарям, інвалідам війни, учасникам бойових дій – людям з інвалідністю, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Підвищення ж зарплат та посадових окладів працівників бюджетних сфер варто чекати лише з 1 січня 2021 року. У наступному році мінімальна заробітна плата становитиме близько 6 тисяч гривень. Мінімальний посадовий оклад, тарифна ставка, встановлюється у розмірі не меншому за прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на 1 січня календарного року. Згідно з прогнозом Кабінету міністрів, наступного року зарплати українців мають зрости більше, ніж на 12%. Проте на це підвищення суттєво вплине інфляція, яка може зрости до рекордних за кілька останніх років 7,3%. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звісті. Із 1 грудня зростає ціна на постачання електроенергії, а з 1 січня наступного року – на розподіл природного газу. Відповідні рішення ухвалили в НКРКП. Наскільки збільшаться тарифи та яка причина підвищення, розповість Юлія Біла. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, схвалила підвищення тарифів на розподіл природного газу з 1 січня 2021 року. Це рішення стосується виключно плати за доставку природного газу. В середньому ціна зросте на 80% для клієнтів 20 облгазів. А от ціна на електроенергію суттєво зросте вже у грудні. Відповідно рішення НКРЕКП, тариф на передачу електроенергії споживачам збільшиться більш ніж на 30% або на 7 копійок. Тобто у грудні тариф «Укренерго» становитиме 31 копійку за кіловат-годину.
Ми не прихильники істотного підвищення тарифу. Але «Укренерго» сьогодні перебуває в становищі, яке не дає можливості утримувати тариф на рівні. Він не покриває певні статті витрат, передбачених законодавством. При цьому ми найбільше зацікавлені в тому, щоб тариф на передачу залишався стабільним. І для фінансування «зеленого» тарифу були знайдені додаткові джерела фінансування. Передусім підвищення тарифів стосується в першу чергу виробників. Проте у Міністерстві енергетики вже анонсували можливість підвищення тарифів на електрику для населення. Я думаю, з наступного тижня буде готове до прийняття рішення у частині тарифів для побутового споживача. Зараз останні місяці ведеться робота, щоб прийняти з цього болючого питання максимально зважене рішення. У міністерстві зазначили, що тарифами, які наразі діють, можна покрити лише вартість доставки, без урахування самого товару – електроенергії. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Відразу на 4 мільярди більше, ніж минулоріч, українцям було нараховано платежів за комунальні послуги цього жовтня, зазначають у Держстаті. Між тим, борги за комуналку лише зростають. Що говорять експерти про тарифи і неспроможність людей сплачувати рахунки – далі. Якщо в жовтні 2019 року українцям було нараховано 7 мільярдів гривень в платіжках житлово-комунального господарства, то зараз 11. З них громадяни заплатили 9 мільярдів, і це 81% за підрахунками Держстату. Таким чином, загальний борг за комуналку перевалив за 55 мільярдів гривень. Найбільша заборгованість склалася за постачання і розподіл природного газу – 22,5 мільярди гривень, за теплоенергію і гарячу воду – майже 17 мільярдів гривень. За інші послуги ЖКГ борги складають приблизно по 5 мільярдів. Високі тарифи на фоні кризи та пропозиції деяких депутатів розглянути законопроект щодо вибивання боргів ЖКГ з населення викликають бурхливі обговорення серед громадськості. У жовтні платіжка за послуги ЖКГ українців стала більше на 4 мільярди гривень, ніж у жовтні 2019-го, а за останні півроку більше, ніж на 20 мільярдів, ніж за аналогічний період минулого року. Борг за послуги ЖКГ тільки за жовтень збільшено на 2 мільярди гривень. Після цього з 1 січня тарифи на розподіл газу збільшують на 80%, тарифи на воду – на 20%. У кризу залишають людей без роботи і збільшують платіжки ЖКГ. Все заради монополій. На думку експертів у сфері ЖКГ, сьогодні держава не здійснює належного контролю і нагляду у цій галузі і не захищає людей. Тому якщо не буде ухвалено нового закону про права споживачів та тарифи, ціни на комунальні послуги зростатимуть і надалі. Хоча вже зараз українські споживачі отримують деякі послуги ЖКГ дорожчі, ніж у Європі. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Відносини між Україною та Туреччиною планують розширювати. Одним із вагомих кроків стане залучення інвесторів до чергової приватизації українських державних компаній. У планах також підписати угоду про створення зони вільної торгівлі. Більш детальніше у наступному матеріалі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував приватизацію державних компаній на наступний 2021 рік. Про це він повідомив у ході робочого візиту української делегації до Туреччини. У планах прем'єра залучити інвесторів, перемовини з яким плануються найближчим часом. Велика приватизація державних компаній запланована на наступний рік. Вона охоплюватиме сектори енергетики, хімічної промисловості та машинобудування. Ми також бачимо великий потенціал для турецьких компаній в інфраструктурних проєктах, морських портах і телекомунікації. Наш уряд створив сприятливі умови для іноземних компаній, щоб вони могли вигідно інвестувати в Україну і позбутися побоювань з приводу бюрократії і прав власності. Прем'єр зазначив, що Україна також хоче провести перемовини щодо налагодження торгівлі із Туреччиною. Взяти до уваги попередження представників ділового світу дуже важливо. Найбільшим застереженням українських виробників є застосування Туреччиною додаткових захисних заходів. Очікуємо пожвавлення двосторонньої торгівлі. Звичайно, угода не набуде чинності відразу після підписання. Деякий час потрібно для завершення юридичних процедур. Але я вважаю, що рано чи пізно ми обов'язково прийдемо до цього. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські Ізвістія.
У Мінохорони здоров'я сподіваються, що у держбюджеті наступного року медицина буде профінансована все ж таки, виходячи з потреб цієї галузі. Кажуть, ті кошти, які сьогодні значаться у проєкті бюджету, це всього лише половина від тієї суми, яку зазначили у МОЗ. І її катастрофічно не вистачає ані на розвиток медицини, ані на підвищення зарплати працівникам. Міністерство охорони здоров'я закликає переглянути головний кошторис країни на наступний рік стосовно фінансування медицини та врахувати усі нагальні потреби щодо сучасного устаткування медзакладів, надання якісної медичної допомоги хворим і забезпечення медиків гідною оплатою їхньої праці. Я вважаю, що Україна нарешті повинна вилізти вже з цього болота. Коли ми тільки дивимося в інтернеті, в соцмережах, в якому стані знаходяться наші лікарні. Коли ми дивимося на відео наших лікарів, які отримують заробітну плату найнижчу в країні. Заробітна плата в цього лікаря повинна починатися з 23 тисяч гривень. Ми так звикли 29 років, що обов'язково за це треба сплачувати. Треба купувати ліки, треба дякувати медичних працівників, хоча ми забуваємо, що ми за все це вже заплатили своїми податками, і це те, що держава повинна забезпечити в повному обсязі. Забезпечення ліками – це окреме питання, зазначає Степанов. Переконаний, що пацієнти, які звернулися по медичну допомогу, за медпрепарати сплачувати не повинні. Ми хочемо, щоб коли людину привозять в, наприклад, з яким-то важким захворюванням, з тим же інсультом, і в такому випадку, щоб він не думав взагалі навіть про купівлю будь-яких лікарських засобів. Щоб ви навіть не думали, які ліки вам призначають. Щоб ви не брали телефон і не дивилися, яка ж вартість цих ліків. Щоб ви не думали, а де ж вам знайти ці ліки, кого відправити за цими ліками. Все це повинно бути в лікарні. Щоб незалежно від того, в якому куточку нашої країни мешкає українець, щоб він був впевнений, він є захищеним. Якщо йому потрібна медична допомога, вона йому буде надана. Це не питання розкоші, це питання нашого життя. Степанов запевняє, розрахували кожну копійчину щодо медичних послуг, ліків і зарплат медиків. Передбачили і ще майже 16 мільярдів гривень на проведення вакцинації проти COVID-19. Вийшла чимала сума. Загальний кошторис медичної галузі в наступному році склав 296 мільярдів гривень. Натомість в Кабміні ці цифри не підтримали. І у проєкті бюджету 2021 передбачили лише половину – 159 мільярдів. А на вакцинацію проти коронавірусу взагалі в 5 разів менше, ніж потрібно. У МОЗ такими видатками на медицину не погоджуються. Тепер слово за народними депутатами. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. І щодо ліків, наразі тих, які використовуються при лікуванні COVID-19. Тепер можна дізнатися, в якому саме медзакладі вони є та в якій кількості. Національна служба здоров'я створила спеціальний новий дашборд, який дозволяє у реальному часі і бачити, і моніторити поточну ситуацію із залишками медпрепаратів від коронавірусу. Ця аналітична панель дозволить усім зацікавленим сторонам побачити реальну ситуацію з наявністю тих чи інших ліків, які допомагають долати коронавірусну інфекцію при тяжкому перебігу захворювання. Також на дашборді можна побачити не тільки поточний залишок у певній лікарні, а й його приріст за добу, середній залишок за 7 днів, кількість закладів, де є певний препарат у наявності та інше. Щодо наявності залишків лікарських засобів, необхідних для боротьби з COVID-19 в аптечній мережі, то їхній перелік також можна побачити на дашборді. В подальшому ВНСЗУ планується ще розширити набір даних, а саме розподілу ліків, зокрема, до конкретної аптеки, а не всієї мережі. А між тим, Мінохорони здоров'я поповнили резерв ліків, а саме антибіотиків для лікарень. Бо на фоні епідемії COVID-19 значно зросли і їхній продаж, і використання в медзакладах. Наразі від самолікування антибіотиками фахівці, як і раніше, застерігають.
Антибіотики призначаються лише тоді, коли є переконливі докази того, що до вірусної інфекції приєдналась і бактеріальна. Тому самопризначення препаратів, а тим більш в цілях профілактики, недопустимо, зазначають фахівці. Адже їхнє безконтрольне застосування може призвести до непоправного, коли вони не приноситимуть очікуваного ефективного результату лікування. Сьогодні нас чергова загроза – формування антибіотикорезистентності. Загроза, яка показує, що в разі безконтрольного використання антибіотиків людство може втратити такий неоцінений ресурс, як антибіотикотерапію. Тому це може поставити крах на розвитку нашої медицини. Сьогодні антибактеріальні препарати не діють і не активні на вірус. Тому навіть встановлення діагнозу COVID-19 – це не є прямий показ до застосування антибіотиків. І ще одна загроза, про яку попереджають у МОЗ – це можливість спалахів інших інфекційних хвороб. І це в той час, коли і так вирує епідемія коронавірусу. Тож котрі зазначають, що імунопрофілактика – єдиний спосіб запобігання розповсюдження тих інфекцій, які є вакцинокерованими. Тому тут, кажуть, антивакцинальні настрої просто недоречні. В Україні є обов'язковою вакцинація проти 10 інфекційних хвороб. Норма, коли без щеплень, які передбачені національним календарем щеплень, не будуть допускатись діти до дитячих садочків або до шкіл. Ця норма також давним-давно врегульована в 12 статті Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Також Верховний суд України своїм рішенням від 17 квітня 2019 року чітко визнав, що вакцинація є обов'язковою в Україні, а невакцинованим дітям не можна відвідувати дитячі садочки. А ще у МОЗ ініціюють і ряд нововведень. Зокрема, на законодавчому рівні хочуть урегулювати презумпцію згоди на проведення щеплення. Тож у разі відмови батьків вакцинувати свою дитину, їм доведеться написати відповідну заяву. І після того, як їх ознайомлять з усіма ризиками, які існують через відсутність щеплення, відповідальність за можливі наслідки недуги буде покладено виключно на батьків. Крім того, у міністерстві планують збільшити перелік інфекційних хвороб, що потребують обов'язкової вакцинації. І до 10 вже існуючих додати ще одну – пневмококова інфекція. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. Розмови про впровадження жорсткого локдауну тривають. В уряді та й Верховній Раді вже говорили про те, що цього разу тотальний карантин відрізнятиметься від весняного, хоча б тим, що рух громадського транспорту не зупинятимуть. Подробиці далі. У разі введення локдауну рух транспорту зупиняти не будуть. Принаймні про це заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Він повідомив, що наразі тривають консультації щодо введення тотального карантину. Проте питання щодо транспорту та перевезень поки не порушують. Навіть в тих країнах, в яких вводили деякі обмеження щодо функціонування різних галузей, транспорт залишався працювати. Це артерія в першу чергу для економіки. Інакше важко буде підтримувати ділову активність. Я наполягатиму, щоб транспорт залишався робочим. Міністр інфраструктури уточнив, що мова про весь транспорт. Тобто не зупинятимуть ані внутрішньообласні, міжміські та міські перевезення. Також не зупинятимуть роботу залізниці та аеропорту. Проте лише для внутрішніх перельотів. Щодо закордонних, міністр вважає, що слід враховувати ситуацію в іншій країні. Окремі випадки можливі, але вони не розглядалися. Тривають консультації щодо запровадження більш жорсткого карантину. Але фінальних дат немає. Щодо перевезення громадян, Владислав Криклі розповів, що люди пересуваються в основному з бізнес-потреб. Тож, на думку міністра, не зупиняти громадський транспорт буде раціональним підходом. Яна Щитиніна та Євген Клочко, Харківські звісті. Нова онлайн-реальність диктує свої правила. Карантин і викликана ним світова криза змушують всі країни знаходити більш ефективні та гнучкіші методи роботи. Як адаптуються банки до сучасних умов життя – дивіться далі. Подальша доля банківських установ, впевнені міжнародні фінансові експерти, залежить від того, чи зможуть банки переоцінити свою діяльність та перейти на цифрову економіку. Карантин прискорить відмови від очного банківського обслуговування у відділеннях, переконують фахівці.
У багатьох країнах і юрисдикціях було закрито від чверті до третини філій банків. Водночас кількість користувачів цифрових банківських послуг різко зросла. У багатьох з них використовувалося на 50% більше цифрових послуг, а кількість нових користувачів цифрових каналів зросла приблизно на 20%. Експерти прогнозують подальше скорочення кількості філій банків. Вони стануть меншими за розміром і будуть більше цифровими. На перший план виходять самообслуговування, спілкування через онлайн-чат-боти або за допомогою цифрового помічника. Кол-центри будуть перепрофільовані на консультативну функцію. Банки представлять нові інтегровані пакети електронної комерції, щоб залучити більше малих підприємств в інтернет. У центрі уваги буде операційна стійкість, говорять експерти. Банкам необхідно буде постійно приділяти увагу надійності і безпеці своїх платіжних послуг, особливо від кібератак. Важливо врахувати і те, наголошують спеціалісти, що у карантин збільшилися витрати на забезпечення масової віддаленої роботи співробітників, обслуговування потоку нових кредитів, захист від шахрайства. Натомість скоротилися витрати за рахунок неактуальних послуг. Наприклад, роздрук документів на папері, використання готівки і банкоматів. У цілому під час карантину продуктивність банків у багатьох країнах зросла, оскільки персонал швидко адаптувався до роботи з дому. Скоріш за все, з'явиться така гібридна модель роботи. Збережеться високий рівень віддаленої роботи, персонал працюватиме переважно в цифровому форматі. Вимоги до працівників офісу будуть переглянуті і в деяких випадках значно перероблені. Серед основних якостей цінуватиметься знання з захисту інформації, кібербезпеки, вільне володіння IT. Технологіями. Вже зараз зростає значення інвестицій у підтримку та навчання персоналу. Також банкам доведеться переглянути моделі ризиків, переконують фінансисти. Навчитись динамічно управляти кредитними пакетами. Критерії кредитування, ймовірно, стануть більш жорсткими. Звітність також повинна бути стати більш складною. Підтримка і постійне оновлення засобів кіберзахисту буде обов'язковою умовою. Експерти зазначають, що подібні тенденції спостерігаються і в Україні. Українські банки швидко перебудувалися технічно і перейшли на віддалену роботу. Однак попереду ще довгий шлях адаптації для того, щоб віддалений формат став ефективним. Необхідні культурні зміни, зміни в статутах, банківських процедурах та адаптація, а також інструменти і навички командної роботи в новому форматі. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Електронний паспорт у додатку «Дія» має таку ж юридичну силу, як і звичайний паспорт. Його як аналог паперового документу можна пред'являти співробітникам поліції чи на пошті. А відтепер завдяки йому можна здійснювати касові операції в банках. Усі деталі розповість наш кореспондент Ілля Култунов. Набули чинності нові правила Національного банку України. Відтепер можна здійснювати касові операції в банках з наданням цифрового паспорту в додатку «Дія». Наразі він має таку ж юридичну силу, як і ID-паспорт. І як зазначають у НБУ, фінустанови зобов'язані приймати цифровий внутрішній або закордонний паспорт у «Дії» для ідентифікації та верифікації клієнта. Також Національний банк спростив процедуру віддаленої ідентифікації банківських клієнтів з цифровим паспортом. Відтепер громадянам під час дистанційного відкриття рахунку в банку не потрібно фізично пред'являти ID-картку або біометричний закордонний паспорт, якщо вони мають цифровий паспорт або закордонний цифровий паспорт у мобільному застосунку «Дія». Тож для того, щоб скористуватися таким методом, громадянину потрібно мати біометричні документи, ID-картку та закордонний паспорт. Завантажити додаток «Дія» на свій смартфон та завантажити в нього свій документ за допомогою системи BankID НБУ. Новий метод ідентифікації та верифікації клієнта відбуватиметься так. Банк запропонує потенційному клієнту ідентифікуватися в «Дії» через систему BankID НБУ. Після вдалої ідентифікації у клієнта відобразяться цифрові документи відповідно до даних, що містяться в державних реєстрах. Через захищені канали банк отримує дані клієнта та додатково здійснить його фотофіксацію методом розпізнавання реальності особи. Після цього клієнт зможе користуватися послугами банку.
У НБУ зазначають, аналогічно клієнт зможе поділитися копією цифрового паспорту або закордонного цифрового паспорту і у відділенні банку, що значно зменшить час обслуговування клієнта. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Ізвєстія. В Україні поменшало роботи. Кількість вакансій просіла на 13%. Про це констатують у кадрових агенціях. Якщо на початку жовтня кількість пропозицій на одному з сайтів пошуку роботи була на рівні 48 тисяч, то минулого місяця їх було 56 тисяч. Тему продовжать мої колеги. Кількість вакансій в Україні зменшилась і найбільше у сфері громадського харчування. Мова про офіціантів, кухарів, барист. Незатребуваними стали складальники, експедитори, прибиральниці, комплектувальники та різноробочі. Про це констатують у кадрових агенціях. Натомість зросла популярність фармацевтів, автослюсарів, інтернет-маркетологів, швачок та кур'єрів. Підвищується затребуваність і заробітчан за кордоном, а ще IT-фахівців. У Мінекономіки переконують, до всього ще існує проблема із працевлаштуванням студентів. І ще цифра, яка викликає занепокоєння, це 10% безробітних стають такими після закінчення вузів. Дуже високий показник, що засвідчує невідповідність навчальних програм реальним запитам ринку і необхідність трансформації вищої освіти. Найбільш поширена причина безробіття – звільнення за власним бажанням чи за згодою сторін. Скорочення працівників – причина для 21% українців, а для ще 10% безробітних – закінчення строку роботи. Тим часом у Мінсоцполітики хочуть вплинути на ситуацію, збираються допомагати малозабезпеченим сім'ям відкривати власний бізнес. Визначається максимальний розмір такої фінансової допомоги – 15 мінімальних зарплат, 90 тисяч гривень з 1 січня 2021 року. Отримувати допомогу зможуть особи працездатного віку, які не працюють і отримують соцвиплати для малозабезпечених сімей. Фінансова допомога не надаватиметься автоматично після подачі необхідних документів. Остаточне рішення ухвалюватиме спеціальна комісія. Урядовці хочуть, щоб підприємець-початківець повернув цю фінансову допомогу не пізніше, ніж через 3 роки та 30 днів з моменту отримання. Втім, розмір коштів зменшуватиметься на суму сплачених податків, зборів і ЄСВ. Ігор Безкровний, Анастасія Іванчук та Євген Клочко, Харківські Ізвістя. На цьому в мене вся інформація. Дякую вам за увагу та бажаю більше гарних новин. До побачення.